Кав'ярня «Квіткарня». Найзапашніший заклад у Черкасах відкрила переселенка з Донеччини Анастасія Шевченко. Дівчина започаткувала власний бізнес завдяки гранту від «Є-робота». Крамничку створювала з думками про рідне місто Бахмут. Про ідею та її реалізацію Настя розповіла нашій знімальній групі. Запашні напої, яскраві картини та барвисті квіти. Кав'ярню «Квіткарню» Анастасія Шевченко відкрила у Черкасах лише кілька тижнів тому. Поки ми готуємо букет, ми можемо проводити гостя до наших столиків. Свій заклад власниця створювала з думками про рідне місто – Бахмут. Черкаси, каже дівчина, схожі на нього своєю компактністю та красою. І ми були вимушені переїхати, ми втратили все, ми втратили дім, я втратила велику частину свого життя. Ось в цей момент я вирішила просто, якщо немає що втрачати, треба будувати щось нове. І саме це мене штовхає рухатись далі. Вдома Анастасія працювала у закладі з подібною концепцією квіткової кав'ярні, тому й вирішила написати заявку для отримання гранту «Є-робота». І здобула його. За 250 тисяч гривень купила необхідне обладнання та взяла на роботу двох людей. Настя мені запропонувала, і я з радістю прийшла. Гості, коли приходять, дуже хвалять наші десерти, коли вже приходять наступний раз. Також дуже мило кажуть, і цікава ідея. З особливим трепетом власниця формувала меню. Торт «Груша Дорблю» був одним із найпопулярніших у кав'ярні Бахмута. Довелося згадувати його по смаках, те, що було в Бахмуті, те, що я запам'ятала. Розповідаючи про рідне місто, Анастасія ледь стримує сльози. Переконана, у свій заклад вдалося оселити часточку душі Бахмута. Якщо не зараз у нас є Бахмут, то продовжувати хоча б в цьому закладі нести ідею про те, що він колись існував, і колись він ще може продовжувати існувати. На згадку про домівку в Анастасії лишилося кілька фотографій в телефоні. Це центр міста був раніше, і цього ДК вже немає, він повністю вигорів зсередини, там просто руїни. Ось це на ЖД вокзалі. Я думаю, ви бачите, тут я така щаслива була. Та крізь сльози дівчина всміхається. Вона вірить, що здійсниться головне бажання українців, які вимушені були залишити свої міста. Навіть якщо там нічого немає, навіть якщо там руїни, навіть якщо там просто пуста земля, я хочу повернутися і просто відбудувати все те, що було раніше. Я думаю, всі мають жити думками про перемогу. Просто це єдине, що може мотивувати людей жити далі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.